нашого краю. Програми гарні. Музика нашого краю. Програми гарні. Вітаю вас на каналі ТВ4, з вами Анатолій Крохмальний, і ви дивитесь програму про музику та музикантів «Галкліп». Ми, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів, найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». Сьогодні у «Галкліпі» музиканти рок-гурту «Одеон» Сергій Парасчук та Тарас Іщук. Про себе вже за кілька секунд, залишайтесь на нашому каналі. Люди, які співають для вас.
вітання всім глядачам каналу ТВ4, зокрема передачі «Галкліп». Мене звуть Сергій Парашюк, я гітарист і лідер тернопільського рок-гурту «Одеон». Розповісти трішки про свою біографію. Я народився 12 травня 1980 року в місті Тернополі, я корінний тернополян, все життя прожив тут. В 7 років, як і всі діти, я пішов в школу, це була третя школа, батьки дуже хотіли, щоб я знав іноземну мову, з першого класу вивчав. Взагалі батьки дуже велику роль зіграли в моєму житті, тобто це люди, котрим я всім зобов'язаний, що в мене є. Отож, пішовши в школу, я відівчився 10 років, закінчив школу, поступив на той час Тернопільська академія народного господарства, сучасний національний економічний університет, за спеціальністю за напрямком міжнародний бізнес та менеджмент. Відівчившись там 5 років, я закінчив вуз, отримав диплом економіста і зараз працюю в медіакорпорації РІА, медіаконсультантом, тобто диплом він мені не зовсім напряму якби знадобився, але однозначно, що те навчання, яке я отримав, ті знання, це все воно зараз використовується мною в роботі. Все життя я люблю музику, я з дитинства по вуха, можна сказати, в музиці, тобто я обожнюю. Перше, з чого почалося моє знайомство з музикою, це платівки Юрія Антонова, які батьки мені включали. У них були такі навушники, музичний центр, радіотехніка. Я був дуже непосидючою дитиною, і мама знала, що коли вона залишалася зі мною, їй складно буде мене покинути хоча б на кілька хвилин, тому що я дуже багато енергії йшло через край. Єдиний спосіб, як можна було, скажімо, залишити мене на 5 хвилин і вийти в магазин щось купити, який знаходився там буквально в 5 хвилинах ходьби магазин, і то дитину не залишиш. Це була музика Антонова, яку можна було включити, дати мені ці наушники, одягнути, і можна було з чистим спокоєм відлучитися на кілька хвилин для того, щоб залишити, щоб дитина, з дитиною все було гаразд. Наразі музика залишається в моєму житті одним з ключових джерел натхнення, того такого, скажімо, тієї самореалізації, попри основну роботу. Слава Богу, що окрім мене є ще колектив однодумців, котрі розділяють нашу стратегію загально, працюють над матеріалом, і ось цей колектив однодумців, власне, і має зараз назву рок-гурту «Одеон». Власне, до самого колективу «Одеон» я грав ще в двох колективах – це «Холодне сонце», яке ми заснували разом з Василем Гоцьком. Тобто історія створення почалася з того, що ми зустрілися з Василем Гоцьком, теперішнім лідером і вокалістом гурту «Холодне сонце». І, власне, з того часу почався мій період розвитку, мій період самореалізації, саме вже на такому, хай навіть на андеграундному рівні, так, не на естраді, але от на такому рівні, скажімо, тернопільського рок-андеграунду. Це було 18 років, я почав цю роботу. 2 роки я грав просто по тернопільських колективах, без назви, там десь 3 місяці, півроку, ось таке. Коли ми познайомилися з Василем, це був 2000 рік, власне, з того часу точка відліку того, що ми дійсно почали працювати над матеріалом, ми почали створювати пісні, ми почали самореалізовуватися як творчі особистості. Ну і з того часу був колектив «Холодне сонце». В 2002 році я через своє бачення музики покинув цей колектив, покинув дуже в такій безконфліктній ситуації, абсолютно нормально. Ми порозумілися з хлопцями, що надалі ми бачимо це по-різному, значить нам треба йти в інші сторони. Після цього був колектив «Вогні цитаделі», ми грали метал, важкий рок, грали також не один рік, тобто це було десь роки 3, що ми працювали разом так багато, цілеспрямовано, постійно, тобто це постійні репетиції, постійна робота вдома. І як результат був зроблений матеріал, ми почали концертувати, ми почали виступати, але в якийсь момент, знову ж таки, погляди на музику, погляди на творчість, вони були дещо різними, внаслідок чого знову я змушений був покинути колектив. І «Одеон» — це, власне, оцей вже третій колектив. Я маю надію, що це вже, скажімо, рідний дім. Воно насправді зараз так є, я так відчуваю, я так бачу по кожному з учасників, що це дійсно така дружня, щира, відкрита сім'я однодумців, які дивляться в одному керунку. Звичайно, є свої моменти, там, і творчі розбіжності і так далі, але доки люди хочуть знайти компроміс і творити разом якісний матеріал, я думаю, що це все можна вирішити. Люди, які співають для вас. Thank you.
в променем сонця ти летиш у день. Ти так хочеш підійти до краю, запитати у когось, що далі буде. Але ніхто про це не знає, з невідомістю в серці ти продовжуєш шлях. Все навколо стає раптом зайвим, коли мрія горить у твоїх очах. Заховатися від нестерпних буднів, розчинитися у промінні сонця, птахом злетіти в невіданий простір. Просто втекти, просто втекти. Ти можеш летіти, а можеш чекати. Та вибір за тебе не зробить ніхто, тож лети. Важко буває розправити крила і полетіти туди, де небо чекає. Важко не розтратити сили у шаленій круверті днів. Ти знаєш, напевне, не варто чекати, треба зробити крок уперед. Треба в собі страх подолати, це наблизить до грі тебе. Заховатися від нестерпних сьогодні у Галкліпі ви знайомитесь з рок-гуртом «Одеон», і ми продовжуємо нашу розмову. Наша мета, тобто, однозначно, що це не є моя особиста самореалізація, це є самореалізація тих чотирьох людей, які там працюють. В будь-якому випадку немає, тобто, немає такого поняття, як якась диктатура, авторитаризм. Тобто в нас є суцільний компроміс, і ми шукаємо матеріал разом, спільними зусиллями. Тобто в кожній пісні, ну практично в кожній, десь може бути більше внесок, менше внесок, але в кожній пісні є внесок кожного учасника колективу. І це так само є дуже позитивний момент, коли кожна людина принесла щось своє, і воно якби створено, воно взято в касу до загальної уваги, і воно винесено на широкий загал. Тому що наразі метою нашого колективу є просто створення сучасної якісної української пісні в жанрі рок-музики. Наразі ми працюємо. От, це є метою створення сучасної якісної української пісні. Так як наразі на естраді, на сцені з телеканалів, на жаль, частенько ми бачимо засилля, ну, як на мене, це звичайно суб'єктивно, ми бачимо засилля неякісної музики, яка твориться, на жаль, в нашій державі і насаджується нам з телеканалів, з радіоприймачів і так далі.
треба це діло в якійсь мірі змінювати. Треба творити щось таке, де люди будуть відчувати, що це українська мова, що це українська культура, що це наша, що це рідне, що це не, грубо кажучи, поющі труси, так? Що ця пісня несе якийсь заряд, заряд позитиву, заряд енергії. В пісні, в тексті, в ліриці закладено щось таке, що повинно бути близьке кожній людині. От на це ми і робимо ставку. В студії присутній вокаліст Тарас Іщук. Я думаю, Тарас розкаже про себе сам. Тобто Тарас – це мій добрий друг, це людина вокаліста такого, скажімо, такого рівня. Ми шукали 3 роки, перепробувавши перед цим ряд людей, які просто з тих чи інших причин не відповідали якимось нашим критеріям. Тарас виявився людиною, котра і в побуті, і в спілкуванні, і в житті людина добра, людина чуйна, людина, яка відкликається завжди на допомогу, яка перша подзвонить, запитає, як справи. Неважливо, чи буде сьогодні репетиція, чи її не буде. Тобто наші стосунки, взаємовідносини колективу, вони давно вийшли за рамки такого, що музиканти в одному колективі приходять 2 години, пограли і розбіглись. Ні, ми спілкуємося, ми разом відпочиваємо, ми разом проводимо вільний час, ми разом займаємося музикою, ми їздимо на концерти в такій невеличкій своїй компанії. Це завжди здружує. Отож, Тарас – людина, котра прийшла до нас у 2009 році. Він зразу органічно влився в колектив, людина неконфліктна, дуже працелюбна, цілеспрямована і, я вважаю, талановита і харизматична. Мене звати Тарас Іщук, я вокаліст тернопільського гурту «Одеон». Народився, ріс, проживаю, на даний час навчався у файному місті Тернопіль. З дитинства дуже люблю музику. Захоплююся музикою, дуже любив співати, тому ще в шкільні роки брав участь у різних шкільних культурних заходах. Співав в шкільному хорі, в церковному хорі. Було таке навіть, що я протягом 5 років дякував церкві. Ось. З гуртом «Одеон» я познайомився десь приблизно 3 роки тому. Насправді це дуже чудові люди, хороші музиканти. І дуже з ними легко і приємно працювати. Долучаюсь до написання композицій, написання текстів, написання музики. Насправді це дуже, дуже цікава робота, тому що я в цьому колективі самореалізовуюсь. Я багато чому навчився, особливо завдяки Сергію. Музику я захоплююсь з дитинства, дуже люблю співати. Музику я слухаю в основному в жанрі рок. Це були колективи Кіно, це були колективи Агата Крісті, Наутілус, це був колектив навіть Любе, деякий період часу я слухав цей колектив. Відповідно, згодом я займався вокалом, тому що це був естрадний вокал, це був рок-вокал, тому що, щоб співати в рок-гурті, це було просто необхідно. Манера, тому що і манера співу моя була трішки іншою, ніж цього було треба. Ну і відповідно, результат, як то кажуть, на лице. Саша Хара, гітарист наш, який, на жаль, сьогодні з нами не присутній. Сашка грав з нами від самих початків і грав спочатку той важкий рок, яким ми всі захоплювалися і дихали. Хтось більше любив Металіку, хтось любив Iron Maiden, хтось любив Арію, хтось любив там Guns N' Roses. Тобто всі починали з азів отих 80-х, колективів 80-х. І коли Одеон створив свій перший альбом, Саша прийняв в тому пряму участь, тобто як він долучався як композитор, він пропонував якісь свої ідеї. Ми пропрацювали з ним в такому режимі, якщо я не помиляюсь, 2.5 роки. Потім він пішов до Збройних сил України, мусив якби відбути військовий обов'язок. І наразі він повернувся в колектив, ми працюємо далі. Людина, котра дуже добре чує, яка має дуже хороше чуття, людина неконфліктна, яка дуже добре долучається до співпраці, людина, на яку я можу розраховувати і з якою в мене також дуже хороші і теплі людські стосунки. І Володя Коляда – це наш ударник. Людина, яка приїхала з іншого, скажімо, місця проживання, ми знайшли його через інтернет, він залишив все те, що було, тобто все те життя, яке там було, переїхав в Тернопіль, змінив все заради колективу, заради музики і заради іншої роботи, заради іншого життя. І наразі я можу з пам'яті сказати, що ми не помилились, тобто це та людина, з якою ми можемо працювати. Бажаю вам, в першу чергу, всім добра, любові і порозуміння, тому що якщо в нашому світі буде більше цих речей, про які я сказав,
насправді всім буде набагато краще жити. Ну і звичайно, бажаю вам, як людина, котра займається творчістю, бажаю вам самореалізації, бажаю вам творчого натхнення і бажаю вам хорошої, якісної, приємної музики по житті. Всього найкращого. Люди, які співають для вас. Забувай про мене і пам'ятай завжди, що мої сльози колись твоїми були. І моє серце билось в твоїх грудях, і так завжди було, і так завжди буде. Не забувай схід сонця, що зустрічали вдвох, хвиля кохання, ми тонули знов і знов. Річ, що не збулись, собі залишу ім'я твоє знов на вікні напишу. Життя продовжує свій ритм буркливий, час лікує все, що так боліло. Хвилини щастя чи в журбі, не забувай ті світлі дні, не забувай, кажу тобі. Доля нас роз'єднала, стрілою час летить, наше минуле промайнуло, наче ми. У своїх снах тебе я знову бачу, та за тобою вже ніколи не заплачу. Життя продовжує свій ритм буркливий, і час лікує все, що так боліло. Хвилини щастя чи в журбі, не забувай ті світлі дні, не забувай, кажу тобі. Ти пам'ятай про мене, ти пам'ятай завжди, що твої сльози колись моїми були. І твоє серце билось моїх грудях, і так завжди було, і так завжди буде. Життя продовжує свій ритм бурхливий, і час лікує все, що так боліло. Хвилини щастя чи в журбі, не забувай ті світлі дні, не забувай, кажу тобі. Не забувай, кажу тобі. Сьогодні в гостях у Галкліпу були музиканти рок-гурту «Одеон» Сергій Парасюк та Тарас Іщук. Ми були, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». З вами був Анатолій Крохмальний. На все добре, мир вам та любов, люди, головне. Будьте здорові, побачимось на нашому каналі.